Окупанти захопили будівлю Римо-католицького храму у Бердянську, повідомила Суспільному телефоном голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. За її словами, від початку окупації храм був прихистком для переселенців з Маріуполя. До його укриття приходили місцеві жителі. Пропагандистські медіа писали, що нібито в постелі знайшли сховок зі зброєю, а самих священнослужителів засудили за те, що вони в 2015 році деякий час служили капеланами для української армії у зоні АТО. На сьогодні ми не маємо жодної інформації, чи живі вони і який мають стан здоров'я, на жаль. Зараз же російські пропагандисти розганяють інформацію, начебто священнослужителі Бердянська використовували персональні дані та біоматеріал вірян. У російських сюжетах згадують, що автори книг, які знайшли в костелі, закликали до повалення режиму Януковича. Пропагандисти використовували в своїх цілях навіть розташування костелу, нібито що він побудований навпроти вічного вогню, не випадково, що це протистояння з руським миром.